різдвяне дійство. Традиційно у другий день Різдва в Івано-Франківську стартувала коляда на майзлях. Розпочалося це обрядове свято в храмі Царя Христа архієрейською божественною літургією за участю архієпископа і митрополита УГКЦ Володимира Війтишина. І в супроводі молодіжних хорів «Осанна» та «Істина». Ми режисуємо наше дійство, тобто ми хочемо, щоб воно не просто було виступами, але було спланованим таким видовищем, щоб глядач і слухач отримав максимальну таку наповнення. Потім, без сумніву, питання контактування з закордонними гостями вимагає багато такої, знаєте, дуже деталізованої співпраці. Наприклад, мав бути один колектив з Іспанії, на жаль, вони відмовили за кілька місяців. Тоді ми знайшли цей унікальний, дуже цікавий дитячий колектив з Вале де лос Каїдос, називається. Перше, ми хочемо показати багатство наших франківських колективів. Ви бачите, сьогодні дуже гарні були виступи саме франківських колективів. У нас надзвичайно хороші колективи, і я можу, не побоюсь цього слова, сказати, найкращі в Україні. З другого боку, ми запрошуємо колективи з цілої України. Найсхідніше – це колективи з Попасної Волноваського району, але це і Сіверщина, це і Кривий Ріг, і Житомир, тобто представництво цілої України. Ну і третя складова фестивалю – це є міжнародна складова, тому що до нас приїжджають прибалти, до нас приїжджають поляки, до нас приїжджають цього року вперше і дітки з Іспанії приїжджають, будуть колядувати, до нас приїжджають румуни. Нова радість стала. У перший день фестивалю у храмі Царя Христа колядували місцеві хорові колективи. Прославляла народження Ісуса і спеціально запрошена гостя із Вроцлава Ірина Житинська. Лише в храмі. Паралельно в Івано-Франківську протягом різдвяних свят колядуватимуть і в середмісті. Івано-Франківці та гості міста коляду на майзлях зможуть почути на третій день Різдва на Вічевому майдані. Розинкою фестивалю стане святкова хода з колядою вулицями міста. Очікується спільне виконання найпопулярніших українських колядок «Нова радість стала» та «Бог предвічний народився». Колядуватимуть всі учасники фестивалю. Його організатори запрошують долучитися і гостей свята. Оксана Семко, Святослав Савчук. Новини на Вежі.